Це програма на слуху. Я Ольга Ольгасон. Дякую, що ви приєдналися. Весь світ, цивілізований світ, живе таким чином, що економіка тримається на малому і середньому бізнесі. Люди, які взяли на себе відповідальність і готові самі дбати про своє життя, про свій добробут, наймати на роботу інших людей. Вони викликають повагу, і їхній розвиток, розвиток їхніх підприємств стимулює держава. Що робиться в Україні? Ми знаємо. Наш гість сьогодні Сергій Доротич, голова громадської організації Союз захисту підприємництва. І наша тема як розвивати підприємництво, тому що інакше Україна просто не витримає а, тієї економічної кризи, в якої ми знаходимося. Здравствуйте, пана Сергію. Добро здоров'я! Давайте почнемо із фізичних осіб підприємців, так званих сплячих фопів, які почали закриватись за кілька днів до нового року, тому що їм оголосили, що ви будете платити 704 гривні ЄСВ. Яка зараз ситуація? Скільки закрилося? <кій> ну, ще хотів би на додаток до ваших таких красномовних слів, які описують, що ж таке справді підприємці, додати ще такий великий фактаж, що в усьому світі підприємці це основа середнього класу. Та це на чому побудовано цей, знаєте, такий вісь, на якому побудоване все суспільство. Чим більше підприємців, самодостатніх громадян, тим стабільніша економіка будь-якої держави. Тепер, що стосується так званих сплячих ФОПів, та, чи тих, яких держава у такий спосіб заставила. Закритися, причому дуже терміново напередодні нового року. Я думаю, що багато хто підприємців на собі то відчув цю радість провести в чергах, перейматися цією проблемою, тому що для багатьох пересічних мешканців підприємці 704 гривень в місяць це так само гроші. І всі намагалися закритися до нового року, щоб не попасти в звітний період. Були черги, підвисала система. Три дні люди не могли закритися, і по результатам, які останню цифру я бачив, оприлюднив Держстат, це 100%. Вісім 900 тисячі підприємців, це та офіційна цифра, яка була оприлюднена. Вже закрилися. Я думаю, що до кінця тижня ми будемо вже бачити цифру 200 тисяч підприємців. Угу. Дивіться, коли в цій студії була Ніна Южаніна, яка очолює парламентський комітет з питань митної податкової політики, я їй поставила питання: що це за таке ставлення до людей, коли вам за кілька днів до нового року кажуть, ідіть закривайтеся. Ну або платіть 704 гривні. Вона сказала: А в чому проблема? Треба було закриватися в по. Передні роки от мені цікаво, коли підприємці підприємницькі об'єднання ведуть перемовини з нашою владою. Що це за діалог? Тому от навіть судячи з цієї відповіді, ну скажімо так, діалогу з сьогоднішньою владою майже нема. Є за виключенням якісь поодинокі випадки, коли на е, на посади ну волію випадку попали люди, які розуміють, що таке громадська діяльність, що такі громадські ініціативи, і вони спілкуються. Ну зокрема, хочемо виказати подяку. Це голові державної регуляторної служби, яка колись сама громадський активіст, зараз його чолі. От вона якось знаходить діалог. Всі решта сьогоднішні очільники, я хочу сказати, вони не те, що не чують вони навіть не бажають чути громадськість, вони чинять різного роду перепони, і навіть створені громадсько, до речі, консультативні органи офіційно так звані громадські ради при всіх міністерствах, центральних органах виконавчої влади, так вони відсторонюються, тому що вони не потрібні влади. Зараз чомусь наші владні очільники вважають, що якщо вони сидять в владному кріслі, то він все знає. Так само як пана Ніна Іжаніна, і оця ініціатива, про яку ви говорите, яку ми зараз обговорюємо, закриття так званих хопів чи навішування оцього податку фактично з нічого з повітря. Тому що ми ну так, якщо немає Прибутку Якщо до немає прибутку, то матку. Чому має людина платити ті сімсот гривні? Чому вона не закрилася? Тому що є багато підстав. Ми тому, повинні... тому що не було зобов'язання. І, і Не, не тільки і цього тому податку. ми повинні розуміти. Ми сьогодні живемо в стані війни. У нас дуже багато частина переселенців. І, і якась частина тих сплячих фопів це ті переселенці з Криму, з Донецьку, з Луганську, які так зараз не ведуть свою діяльність. Але вони мають надію, що вони працевлаштуються, та ж десь тут обоснуються і розпочнуть свій бізнес. Тому вони так звані сплячі. Так само є різні сімейні обставини, коли ну, померла людина, захворіла людина. І вона не закриває цей фоп, тому що сьогодні в неї нема доходу, але завтра вона має надію. У такий же спосіб, закрившись зараз і відчувши на собі таку всю зневагу держави. Не відкриється. не відкриється. В одній з попередніх програм ми говорили про недержавні пенсійні фонди, які в принципі в Україні повинні розвиватися, бо це з одного боку забезпечення пенсії для людей, з іншого боку, це інвестиції в економіку. Так от ми згадували приклад про те, що в Квебеку є фонд солідарності, який вкладає гроші в підтримку підприємництва, саме малого бізнесу, так, і Звистує. це сприяє Звистує. тому, щоб безробіття зменшувалося. Що можна створити і потрібно створити в Україні, щоб малий бізнес розвивався? Колись були бізнес інкубатори Я не знаю наскільки це було успішно, але принаймні щось там намагалися робити. Що зараз можна робити для того, щоб люди дійсно відкривали підприємства і щось виготовляли? Що треба зробити бізнесу? Все дуже просто, і підприємці на всіх своїх акціях, яких ми приймали участь, які ми ініціювали, завжди говорили одне. От не треба нам допомагати, не треба нам щось створювати, просто нам не заважайте. Ну, почекайте, Бо... а гроші на відкриття, скажімо, швейна... Н... швейне підприємство. Треба, що гроші, тканину це все закупити. Це питання ринку. І якщо є ліквідність е виробництва, то бізнес знайде можливість прокредитуватися. Чи всередині країни, чи ззовні. Я коли, коли мені говорять про те, що недостатньо кредитних ресурсів, я завжди говорю: а для чого вам кредитні ресурси в державі, яка не гарантує вам. Захист цих кредитних ресурсів e, приводу приклад десятки мільярдів гривень вилучено з обігу юридичних осіб і фізичних осіб підприємців під час банкрутіння фінансових установ, і ці Це гроші не повернуть і не поверну. То як я можу брати зараз кредит? Завтра я прокинуся, а ці гроші, які я взяв когось під відсоток, лежать в моєму банківському рахунку. Заблоковані я маю зобов'язання, повинен платити відсотки, відшкодовувати тіло. А грошими цими не можу користуватися. Тому про кредити зараз говорити про кредити говорять зараз великий бізнес. Абсолютно вірно, великий бізнес в нашій країні завжди кричить і волає, що йому треба кредити. Йому просто треба дешеві ресурси фінансові. Вони не хочуть просто вкладати свої, тому що свої вони вводять з офшори, і їм потрібно. Тобто Мали... ви стверджуєте, що Я люди невеликий бізнес, малий бізнес, вони можуть знайти гроші без кредитів. на відкриття? Те, що невеликий бізнес бізнеси малий. питання кредитування для розвитку свого виробництва, це далеко не перша чергова проблема. Вона стоїть десь з угу. десятки, але Тоді на останньому місці перша, перша перша проблема безпека бізнесу. Безпека бізнесу, тому що в нашій країні зараз прив, прив, привселюдно, серед серед білого дня знищується право власності, так звані тимчасові спроду мафиче в Києві. Мені теж мені не подобаються. Вони теж не гарні, не красиві, але це право власності. І бульдозером чавити товар і майно підприємця це потурати саме головне правило, яке є в ринковій ринкою. А коли кажуть, правило. що ними там кришують впливові людьми. Тоді через їх суд доведіть. Тоді, я абсолютно вірю, тоді через суд доведіть. Прийміть рішення через суд, прийдіть судовим виконавцем і в законний спосіб зносіть. Натомість є чинні дії, чинні рішення суду, які б стверджують, що ні, отримані дозволи відповідно, і суд дає припис призупинити будь-які дії по демонтажу. А вона не це вона не звертається в судовий спосіб, вона діє просто як грабіжник, вона грабує підприємців. Тому питання перше безпеки бізнесу. Друге питання безпека обігових коштів. Держава фактично обмежує обі готівки, заганяє нас в рамки безготівкових розрахунків. А я вам привів приклад вже з банківськими установами. Де вони? Де ті гроші? Особисто я сажу 140 тисяч гривень. У мене пропали грошей в банки форум, і у фінанси та кредит. І я їх ніколи не отримую, тому що це остання черга відшкодування. Вдумайтеся. Держава, у вас як у підприємця? Це. Держава спочатку забирає з банкрутілої установи свої податки, потім ці гроші йдуть, які залишаються в банку, на відшкодування зарплати тих нерадивих співробітників, які довели до банкрутства цю фінансову установу. Потім всі-всі-сі зобов'язання і тільки в останню чергу. Підприємцям їх обігові кошти зауважте це навіть не депозити розміщені, тому що депозити фізичним особам є фонд гарантування вкладів. Так а це мої обігові кошти, які держава мені сказала, що от ви маєте сьогодні, а зараз вона все зменшує і зменшує обіг готівки. Угу. А дивіться, ну ви ж очолюєте союз захисту підприємництва, Більше того, ви сказали 140 тисяч, так а є ж підприємства, які взагалі мільйони там мільйони втрачають. Втратили. Так а чому досі немає якогось законопроекту в Верховній Раді, щоб а як особисто він не написано, ну, скажімо, хожу... скажі, не цьому? Ти чергою підприємці отримували, хожу, а там А третє... Я приходжу і пишу, і, і звертаюся там. А ніхто не хоче цього робити. Ну до кого ви звертали не. з народних депутатів? Е, ну такое. Міністерство економіки, ну, народних депутатів не хочу дискредитувати, тому що один законопроект вони цей не взяли, тому сказали, що Сергій, вибач, ми не можемо, бо є така директива партії, а вони всі заручники партійної системи, і так само, як ляльки у ляльководів підвішені підвіщення не хочу їх образити, але так воно є. Я знаю, як вони голосують в Верховній Раді. Я б став безпосередньо до Міністерства економіки. Листи і де ми пропонували поставити в першу в другу чергу відшкодування ноль реакції. Писали на кабінет міністрів. Особисто спілкувався з помічником Гройсмана на цю тему. Особисто сиділо, так як з вами, півтори години. Пояснював, він михав, махав головою. Вісім нині там. Банківська тема, так, це важливо, добре, що ми згадали про неї, але ми відійшли від, від того, щоб від підприємства, тому що ви перейшли на мафи. Так, це дійсно таке питання важливе. Mm. Але е я говорила саме про виробництво, щоб там, я не знаю, сім'я, родичі вирішили, от ми хочемо створити сімейний бізнес, щось виготовляти. Окей, розкажу, розкажу тоді просто. Euh, якщо, що я, їм кажу, сьогодні заважає, розкажу, навіть якщо є euh, гроші? Є такий в, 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 зріз соціального бізнесу, яким я, наприклад, переймаюся. Я теж не дуже сполюблюються, ну, скажімо так, прості операції продажу і купівлі. Я сам виробничник, я виробляю вікна і двері, металопластикові, алюмінієві. Е, але є ще менший бізнес, мікробізнес. Я особисто опікуюсь. Є такий Деркач Сергій Іванович, підприємець міста Києва, який з 96-го року своїми власними руками ремонтує взуття населення Києва. Нічого не припродає, просто ремонтує чоботи, туфлі, я особисто в нього обслуговувався. І от нещодавно його крамничку, яка з 96-го року, йому вдалася спадок від батька. Батько помер з 96-го року. Він чолов... розташовувалася на Мануїльського. На... Зараз вона це вулиця Платона майбороди І була знищена, тому що він знаходився в так званому тимчасовій споруді, яка. Місце прилюбувалося комусь іншому, його знесли, і в результаті зараз в мікрорайоні татарки немає де навіть зремонтувати взуття. І от ми б'ємося вже, ну вже вже рік б'ємося, і ми не можемо його поновити. Ми не можемо розмістити конкретне маленьке мікровиробництво. Людина, яка створює валовий внутрішній продукт своїми руками і виконує соціальну функцію. На татарці зараз ну, не лишилось зовтівників, там тільки один є і то дуже літній чоловік. Замість того, щоб стимулювати такі професії, щоб вони були, вони і так зникають, тому що люди старіють, молодним. Має бажання часи цим професіям. Держава знищує. Це мікробізнес. Я називаю чим аргументують, а, знесли а, ж так? Ну, його... Знесли, тому що він маф. тим часом мав тим, він заважав. Хоча він знаходиться там ще кажу, з Радянського Союзу. В 96-му році він прийшов спадок йому від його батька, знаходився, абсолютно не мішав там, витримані всі відстані і по пішоходним проходам, знаходився між будинками не на проїжджій частині, не на центральних вулицях. Просто знесли це перерозподіл ринку. І звичайно, якби ми не підняли я Думаю, це місце вже давно зайняли би якоюсь торговельною точкою, тому що це прибутковий бізнес і він перерозподіляється. Сьогодні він кришується певними структурами, які знаходяться в Київській міській державній міністрі. Пану Білоцерковцю, великий привіт. Я вважаю, що це він відповідальний за цей безлад, і саме завдяки йому відбувається знищення маленького мікробізнесу, як я говорю. І це говоримо про мікробізнес. Це ж відбувається в столиці. А що відбувається в регіонах? Там взагалі жах. Якщо ми в столиці не можемо, знаходимося безпосередньо доваже, не можемо добитися. То про регіони взагалі мовчу. Дніпропетровськ, Одеса, Хмельницький. Вибачте, а що з тим чоловіком? Він має змогу працювати і заробляти Він сьогодні життя? не працює. Сидить вдома, от ми з ним ходимо по кабінетах, пишемо листи, і людина не працює. Ми дбаємо про те, щоб безробіття в країні так, не було. Так, він, він вимушений. Що стосується трошки більше. От я, наприклад, якщо він мікропідприємець, то я напевно малий підприємець, я займаюся виробництвом вікон і дверей, то я вам скажу, що так, процедура контролю держави прописана так. Що е, дотримуватися майже неможливо, дуже важко. Леву частину часу я витрачаю на різного роду контрольні заходи з боку вирішення контрольних перевірок з органами влади. Це це е, різного роду дозволи, які на сьогоднішній день, наче діє мораторій, не мають права приходити, а вони все одно приходять. І я їм маю тикати законом в лице, показувати їм видруковки з постанови, тому що вони все одно приходять, і це знову знов -таки, що відбувається в Києві. А в регіонах, де важче, як голова всеукраїнської громадської організації, член не одної громадської ради при міністерствах відомствах, можу відбитися. То чи може відбитися простий підприємець? Ні. А з іншого боку, ви знаєте, яка ситуація в нас є. І ми згадували про неї теж в програмі. Ось моя е, хороша знайома ще вже більше року тому заплатила 8 тисяч завдатку за виробництво. Е, Кухонних меблів, і досі меблів немає. Більше того, з неї О. вимагали ще більше грошей, і тоді ми вам виготовимо. Ось то, тобто, ви кажете, що з одного боку ходять, не встигаєш працювати стільки контролю. А з іншого боку, людина більше року Са... правди ну, не може Ну я ще раз кажу, хоч всі слухачі, глядачі, щоб вони розуміли, я такий самий споживач, хоча й маю бізнес, як і вони, і так само недавно замовляв кухонні меблі і мав з ними великі проблеми. Я знаю, себе на Фейсбуку піарив цю, цю фірму. Абсолютно вірно, у нас дуже багато нерадових підприємців. Але держава, замість того, щоб саме оцю царину контролювати, взаємовідносини, між споживачем, не хоче Споживачів. Вона не виступає, на жаль, арбітром. От саме тут потрібно. Вона не виступає, вона морожиться. І вона чи що говорить? А от там то у вас то ваші взимові досини. Ідіть в суд. Судіться. Угу. Натомість, держава мала би якраз саме тут вживати заходів контролю і бути арбітром о цих ситуацій. Але це не вигідно державі, тому що це марудна робота. Це треба ну справді закотити рукава і працювати. Значно легше прийти пожежнику санстанції зараз охорони праці, яка буде ходити показати тобі КСИУ і змолодити в себе гроші. Тому що це вся пірамідка вертикалі, от працює вона наверх. Прийшов інспектор, взяв, приніс начальнику, начальник своєму начальнику, а той партійному босу. І так у нас працює наша партійна вертикаль, яка керує цією державою. Тому не зацікавлені вони в захисті прав споживачів. Вони не зацікавлені в налагодженні прозорих взаємовідносин в господарській сфері, тому що у юридичних особ, з юридичними теж є проблеми. Це кажуть, це ваші проблеми до суду. А натомість держава. Однозначно, без, без будь-яких упереджень, поминаючи судові інстанції, сама накладає штрафні санкції, знищує твоє майно. Хоча в правовій державі, якщо у нас вже тоді все через суд, тоді і накладайте штраф через суд. Придіть напишіть припис. Зверніться до суду, і хай суд визначає чи читати штраф нічій хто нашій владі, скажімо, відповідає за захист саме малого підприємництва, середнього підприємництва, але того, який не має, ну скажімо, лобіювання Верховній Раді, але все таки хто ж відповідальний є до кого із цим всім і ти, і в тім числі про захист прав споживачів, оскільки ми це Ну, захист споживачів, це трошки зараз ну просто це взаємопов'язані речі ну трошки не пов'язане, тому що захист споживачів у нас створена, створена, але ця структура ось цій моїй колезі не допомогла ніяк. Так, тому що, тому що, на жаль, так прописано законодавство, uh -huh. що держава, я кажу, відсторонюється від цієї функції. Іначе існує, але так. весь цей контроль зводиться тільки для того, щоб накласти штраф, не вирішити проблему з бажанням, що стосується підприємців. Хочу. Так. Раніше було Держкомпідприємство. Це та інституція, куди приходили підприємці зі своїми бідами і могли хоч там знайти хоч якогось притулку чи захисту. На сьогоднішній день вона знищена. Тобто немає заміни цієї структури? Немає. Створена державна регуляторна служба, яка частково функції регуляторної політики їй віддані. А вся функція, скажімо так, політики і реалізації політики у сфері підприємства віддана Міністерству економіки, яке цю церну провалило. Вона навіть стратегічно не встигає розробляти стратегічні плани, тому що стратегія розроблена, здумати стратегія розвитку малого середнього підприємництва. Покликаний на те, щоб в принципі, знищити мале підприємство, тому що там саме великою бідою прописано в цій стратегії спрощена система оподаткування, що в нас все добре, а спрощена система нам. Ну і, і напевно, Міністерство економіки більше дбає про якісь макроекономічні речі. Ну взагалі бо так повинно було би бути. так? І тому, от зараз питанням підприємців чи проблемами маленького, середнього бізнесу про мікро я вже навіть не говорю ніхто не опікується. От, просто це провисла ця тема, і її нема. Так само, як напікується захистом прав споживачів, і нерадиві підприємці, я таких багато. Я з я з такими стикаюся, і справді і поплюжу їх, і ставлю на місце, тому що я вважаю, що своїм поганим рилом вони весь нас, наш гарний ряд, як то кажуть, кривдять. Але от, от там, де потрібно проводити, невигідно, тому що у нас владна, владні інституції, на жаль, ми повинні зрозуміти, кожен слухач, кожен глядач, у нас влада це просто супер прибутковий. Бізнес для кожного чинуші, і все, що вони туди хочуть, чому тоді туди, туди вони всі рвуться, чому вони проходять ці всі конкурси, тільки для того, щоб сісти в це корито і сьорбати за наш з вами рахунок за рахунок чесного бізнесу і за рахунок споживача. Все, вони не зацікавлені, щоб ми розвивалися. Їм треба сьогодні урвати, хапнути. І якщо раніше, хоч думали, щоб та корова щоб не здохла, то зараз готові її зарізати, не тільки доїти. Добре, ну але тим не менш, ця влада є, і напевно ж підприємницьке об'єднання йдуть і кажуть, що слухайте, давайте створювати якийсь орган, відновлювати як приклад, так справді був у цей комітет з питань підприємництва, Він дійсно був день. І діяв і що, що вам в... у Степана е Кубіва знаходиться вже проект. Рішення розроблений, щоб передати функцію реалізації Державній регуляторній службі, бо вона знаходиться в тому приміщенні, куди протоптана стежина, там де знаходилося дешку підприємство, лежить уже котрий місяць. І ніхто його не розглядає. Ми не можемо зрозуміти. Mm -hmm. Ну, Ще така величезна проблема, яка от у нас на слуху у всіх, це збільшення штрафів е, на роботодавців. З, за недопущення перевірок це е, 320 тисяч гривень. Це штраф взагалі не підйомний. Я хочу для прикладу сказати, що у нас за, за зґвалтування чи за побиття чи нанесення е, умисних легких і легких ушкоджень штраф там, близько 2 тисяч гривень, а за недопуск на перевірку органів праці 320 тисяч гривень. Логіки в цих штрафах немає взагалі. Вони взагалі ну, не, не Це поводяться. поки що ви говорите про проект постанови. Ні, це воно вже чинне зап... вже, запров... Запров... вже чинно. Конечно. 10 тисяч гривень за недопуск інспектора на перевірку, 96 тисяч гривень за неоформленого кожного працівника. І це в той час, коли, скажімо так, за нелегальну введення підприємницької діяльність як такої відповідальності немає взагалі. То що буде робити підприємець? Він просто буде працювати в тіні. Якщо її піймають, то це все одно буде менший штраф, ніж 320 тисяч гривень. Дякую, пане Сергію, що приєдналися сьогодні і щоб побували на нашій програмі. Все-таки треба говорити з владою. Дякую, Треба що вимагати від мене. Дякую, навіть. що ви прийшли. Сергій Доротич, голова всеукраїнської громадської організації, союз захисту підприємництва. Був нашим гостем. Це була програма на слуху. Я Ольга Ксіон, з вам всього найкращого. До зустрічі.